слухай, Олександре. Ви що до слова? Будуть послаблюватися через якийсь там прогрес і успіх по виконанню мінських домов. Системних федеральних городів Російської Федерації. Я запрошую колишню Україні по всьому світу чергово почули голос. Зняти звинувачення Зільмі Умерова, оскільки він просто... Заборона Меджлісу – це фактично заборона корінного народу Криму, кримських татар. Ми закликаємо Росію негайно припинити всі репресії проти кримських татар. Безперечно, ми здійснимо демарш сьогодні Російської Федерації, направимо відповідну ноту. Ми вже закликали всіх міжнародних партнерів, на всіх міжнародних майданчиків посилити тиск, політичний тиск на Росію, щоб вона припинила будь-які репресії над кримськими татарами, над етнічними українцями в окупованому Криму. Щоб вона деокупувала Крим, тому що Крим – це Україна. Ті самі батальйони, які уничтожали чеченців в 90-х роках. Надіжі на те, що славяні, християні, браття країни. У мене звернення є до української влади. Таке враження, що для мене очевидно є, що сьогодні російський Кремлів... Цивілізований світ закликати Європейський Союз до реакції. Не треба чекати. Запрещать міжліз кримських татар. Вот это очень точные слова. Я предлагаю в этот день почтить минуты молчания. Вона не має права цього робити. Вона не має прийняти абсолютно весь народ дійсно і призупинили діяльність певних колаборантів. Тому... Сьогодні ще одна гірка подія. Може, сама Україна плаче сьогодні за права людини. Дякую. Кримінальні справи пов'язані з екстремістською діяльністю, тероризмом, просто залякування людей, які живуть там, щоб вони не висовувалися.